Инвестиции и замесь сброи. Формальное вступление Украины в НАТО, еще раз подчеркну, ничего в этом смысле не поменяет. Європа починає змінювати свій підхід щодо підтримки України, оскільки ЄС поки що не в змозі постачати всю необхідну зброю та боєприпаси. Блок переходить до інвестицій у військову промисловість нашої країни. Про це повідомляє видання Washington Post. Як пише видання, нещодавнє рішення ЄС виділити 440 мільйонів доларів на оборонну промисловість України знаменує собою значне зрушення у підході блоку до війни в нашій державі. Зокрема, це підкреслює недоліки оборонного сектору Європейського Союзу у виробництві зброї та боєприпасів. У той час, як Європа та Сполучені Штати відправляють зброю на мільярди доларів, щоб допомогти Україні в боротьбі із значно більшою Росією, їхня національна оборонна промисловість давно орієнтована на міжнародну арену з меншою кількістю конфліктів, ледве справляється з українським попитом. Один з європейських дипломатів на умовах анонімності заявив, що зараз існує розуміння, що Європа не в змозі виробляти зброю в такій кількості, яка потрібна Україні. І найпростіший спосіб вирішити це питання – це допомогти українцям зробити це самостійно. Якщо українці мають ресурси і гроші, вони це зроблять набагато швидше. На мій погляд, прямі американські інвестиції будуть в обов'язковому порядку. І не тільки американські, скажімо, такі великі світові компанії, як Rheinmetall німецька, чи турецька Bayraktar, чи британська Bayer System. І думаю, що дуже багато американських. Ми маємо розуміти, що американський військово-промисловий комплекс, він дуже особливий. Там практично все на 100% належить приватним компаніям, будуть заходити в Україну. І хороші процеси у цьому напрямку вже є, але, направду, не вартує деталізовувати, де, що і в яких кількостях, в яких саме кластерах зброї ця співпраця по факту почалася. Те, що нам, українцям, в обов'язковому порядку треба нарощувати власне збройове виробництво, немає ні не меншого сумніву, це навіть не обговорюється. Більше того, хочу нагадати, що попри всю ненависть до Радянського Союзу, таки доволі серйозний воєнно-промисловий комплекс нам дістався у спадок один тільки Південмаш, Турбоатом і, скажімо, Моторсіч, чого вартують, а навіть перед цією війною Україна входила у десятку експортерів зброї світової якості. Просто на превеличезний жаль, ця зброя не ставала на озброєння до нас, а продавалася на закордоння. Це, звичайно, треба все міняти, і якщо на цю хвилину чи на початок війни ми десь на дві третини залежали від наших союзників, то те, що треба унезалежнюватися і піднімати коефіцієнти самостійного вироблення зброї до 70-80%, це навіть не обговорюють. Те, що в Україні налагоджене виробництво мін, це очевидно, так воно є. А яка кількість, де, що, як виробляється, ну, мені трошки прикро, що ми другий раз заходимо на те саме коло у частині, що стосується не обговорювати і не деталізовувати все, що стосується нашого воєнно-промислового комплексу. Якщо я зараз дав дуже детальну викладку, я можу це зробити, тобто інформацію володію, гарантую, наш противник вислухає все до міліметра і матиме готову розвідувальну інформацію. Рухаємося позитивно, все в адекваті, а дати відповіді на запитання, на які не давали 30 років, ну це також треба враховувати цей момент, тому що збройове виробництво – це дуже складна процедура. Ну, наш ворог навчається. А хто краще? Ну, складне запитання, то вже питання десь філософського характеру. Те, що наш противник має більш глибшу мілітарну культуру, це однозначно так. Те, що в них такий, я би сказав, бойовитий менталітет, бо росіяни завжди воювали, завжди вони люблять воювати, вони вміють воювати. Це також відповідає дійсності. Те, що вони ретельно готувалися до цієї війни, це також відповідає дійсності. Те, що в них оборонний комплекс сам по собі набагато потужніший, це відповідає дійсності. Те, що вони навчилися жити під санкціями і в першу чергу будувати, скажімо, ракети головних неядерних класів, це також відповідає дійсності. Ну і, направду, в нас є дуже багато проблем, і це питання не одного дня, навіть не місяця, навіть не року, а років. Це психологія нашого суспільства. Нам нав'язали ілюзію пацифізму, і ми цю ілюзію прийняли як спосіб мислення. Тому, направду, нам ще є дуже і дуже багато над чим працювати. Моя персональна позиція – треба змінити
змінювати розуміння взагалі докорінно світу, бо найближчі десятиліття світ чекатиме каскад малих, середніх і, не приведи Господи, одна велика світова війна. І з огляду на те, що ми знаходимося на вістрі двох великих цивілізацій, старий добрий український політичний наратив «Я – дух одвічної стихії, що поставив тебе на межі двох світів творити нове буття», набуває все більшої актуальності. І треба з перспективою дивитися на те, що нам треба міняти у першу чергу спосіб мислення. Хочеш миру – готуйся до війни. Отут, направду, ми ще маємо дуже серйозні проблеми. Однозначно, наша головна помилка – те, що ми не чекали цього удару. Ну як? Є люди, котрі точно знали, що цей удар буде. Я також, на жаль, до них належу. Помилився тільки в один день, і десь моя експертна діяльність стала затребуваною, тому що вдалося спрогнозувати цю війну. Просто, на жаль, до повномасштабного вторгнення ніхто не чув цього, що так саме буде. Ну, сталося те, що сталося, є так, як є. Ну, а в частині, що стосується росіян, вони недооцінили нас, що ми вже дозріли бути по-справжньому серйозною, незалежною від них нацією. Відродилася українська політична нація, котра стала добою. Вони цього осмислити не змогли. Ну, і, направду, і не зможуть. Путін досі включає у свою риторику такі явища, як «один народ». І маємо пам'ятати, що у їхній політичній філософії і взагалі в їхній суспільній культурі ми є їхньою частиною. По-іншому, вони не мислять, не будуть мислити. Як казав їхній великий відомий історик Василь Осипович Ключевський, Росія – загроза Україні, Україна – загроза Росії. Залишиться хтось один. І це константа. Ми приречені з ними воювати допоти, допоки ця держава не розпадеться. Інших варіантів немає і не буде. На цю хвилину рішення на поразку Росії немає. Це сумно і прикро говорити. Ну, принаймні, так мені виглядає. Я не дипломат, я не спілкуюся із вищими чільниками західного світу, у першу чергу Сполученими Штатами Америки. Це інформація стороння, ту, яку я аналізую з відкритих джерел на основі ґрунтовної освіти в галузі міжнародних відносин і власного життєвого досвіду. То, на мій погляд, немає такого рішення. Чому? Три моменти, вони, направду, я їх персонально сам називаю жахіття американської геополітики, бо американці – ключові гравці, підкреслю, не західний світ. Так, є великий євроатлантичний простір, німці прокинулися в якійсь частині, французи мають свою політику, британці і тому подібне. Але проблематику Росії по-справжньому може вирішити тільки Сполучені Штати Америки. От як оці три жахіття американської геополітики звучать дуже просто. Перше – потенційний ядерний удар. Ну, направду, така загроза є. Ніхто не знає точки неповернення. Ніхто не знає. Завжди приводив цей приклад і ще раз приведу. Карибська криза 1962 року, так званий годинник судного дня, це така інтелектуальна концепція, відколи з'явилася ядерна зброя, котра обчисляє можливість ядерної катастрофи на планеті Земля. Є умовна північ, 24.00, це катастрофа. Так от, в 62-му році годинник стояв за 2 хвилини до катастрофи. Тоді Хрущову нічого не загрожувало, про розпад Радянського Союзу не йшлося взагалі. Тепер стоїть за 1.5 хвилини, на 30 секунд перевели уперед. Це серйозні люди, там 16 Нобелівських лауреатів, і це математика, це алгоритми, котрі обчисляються дуже серйозно. Путін – міжнародний злочинець, йому є підозра від міжнародного суду, він це прекрасно усвідомлює, тому де точка неповернення, ніхто не знає, і цей острах є. Друге, уявляємо собі, розпалася Російська Федерація. Ну, а чи є загроза розповзання тактичної ядерної зброї? Є. Чому ж немає? У світі безліч терористичних організацій, котрі в разі колапсу Російської Федерації можуть спробувати поборотися за ці речі. Пригадаємо, що Пригожин був на ядерному складі «Воронеж-45». Це було показано з усіх можливих ракурсів, пройшло всіма можливими медійними потоками, йому ніхто не чинив опір. І третє, теж дуже серйозно. Ми розуміємо, що світ капіталістичний, ми розуміємо, що приріст населення планети Земля колосальний, це все потребує ресурсів, 40% ресурсів лежать в Сибіру, він порожній. 13 мільйонів квадратних кілометрів, там живе трошки більше, ніж 30 мільйонів населення. А новий гегемон уже також є. Ну як, ще не гегемон, але країна, котра претендує на світове лідерство, Китай, Сі Цзіньпін чітко сказав у своїх
по силах ще в 2014 році, що до 2050 року Китай буде світовим лідером. Це лідерство може підкріплюватися виключно колосальною економікою. Ця економіка потребує гігантських ресурсів. Ну хто в здоровому глузді віддасть ці ресурси Китаю? От допоки ці три аспекти не будуть розв'язані, зрозумілі, як їх імплементовувати в життя, як виставляти запобіжники, допоки будемо мати те, що маємо, на превеличезний жаль. Хоча не касуємо філософію випадку. Випадок може перевернути усе докорінно. У 2014 році до них летів метеорит. Ну, шкода, що не долетів. Даруйте за такий жарт у нашу академічну розмову. Але історія знає, що випадки докорінно міняють найрізноманітніші процеси.